Шрі Чинмой – художник, атлет, поет, філософ, музикант. Образ птаха займає особливе місце у його творчості. Це своєрідна візитна картка Шрі Чинмоя як художника. В Тернопільському українському домі «Перемога» виставлені 60 оригіналів картин митця. Наша выставка особенна тем, что она пробуждает внутреннее сознание человека. И посетив такую выставку, люди уходят с ощущением благородства, чистоты, внутреннего изящества и гармонии. Здесь представлены рисунки «Птицы души», так называется серия, которая насчитывает около 16 миллионов рисунков «Птиц душ». Совершенно уникальная серия. Прагнення створювати красу та гармонію всіма можливими способами, дарувати людям радість, робити їх по-дитячому щасливими, спонукає Шрі Чинмоя у 43-річному віці вперше взятись за пензель і знайти власний стиль у живописі – Джарна Кала, що в перекладі з бенгальської означає «водограй мистецтво». Віра Савіна захоплюється творчістю Шрі Чинмоя, буваючи не на кожній виставці художника. На каждой выставке я испытываю очень удивительное чувство той перемены, которую она может сделать со мной и как я наблюдаю с другими людьми, внутренние перемены. Выставка бесплатная, не надо платить ни больших денег, ни особенно, просто свое внимание и свое участие. Вы приходите в этот мир, который для ума может показаться сразу непонятным, но в котором много красок, много какого-то света внутреннего. У 2006 році експозицію зображень «Птахи душі» виставляли в Парижі. Оригінали картин Шрі Чинмоя експонувалися в музеї Вікторії та Альберта в Лондоні, будівлю ЮНЕСКО в Парижі, Королівському палаці де Майорка, Франція, в Центрі образотворчих мистецтв Маракайбо, Венесуела та в багатьох інших містах світу. Работы из этой серии имели большой успех в Лувре и в других знаменитых залах мира. Эти птицы перелетают из страны в страну. На Украине эта выставка уже завершает свой тур. Она длилась почти год. И еще один город, и мы покидаем территорию Украины. Эти картины уезжают дальше. Виставка оригіналів Шрі Чинмоя триватиме в Українському домі «Перемога» до 24 липня. Крім цього, щодня можна не лише подивитися на картини, а й побувати на концертах, поетичних вечорах, майстер-класах.